Уряд України вніс до парламенту закон, який передбачав повернення контролю української держави над компанією «Укрнафта». Були проведені загальні збори акціонерів, призначений новий голова правління компанії «Укрнафта», з яким я мав зустріч на минулому тижні. І під час цієї зустрічі в першу чергу обговорювалися питання щодо виплати дивідендів компанії «Укрнафта» на користь державного бюджету України. Загальний обсяг таких дивідендів повинен складати 1 мільярд 770 мільйонів гривень. І хотів би доповісти членам Кабінету міністрів України і українському народу про те, що 1 мільярд 770 мільйонів гривень компанією «Укрнафта» перераховані до державного бюджету. Дивіденди сплачені.